наша називається «Здрастуй, школа». Ви куди прийшли? Школа. А хто з вас знає, про яке це свято кажуть «Вітаю вас святом»? А як ще це свято називається? Хто з вас знає? А який сьогодні день? Як він називається? Перше вересня – це день знань. У навчальному році, ось що ви прийшли у перший клас, розпочнуть в початкових класах 2 400 000, це дуже велика цифра, дітей навчання початкових класів. Тільки з них вперше сядуть 700 тисяч в першому класі. А у нас у школі за перший раз за парту сідають 76 учнів. Зрозуміли? В нашому класі 27 учнів. Запам'ятали. Отже, сьогодні свято. Розпочнемо його віршиком. Юля Рибачук, будь ласка, Жовтія, вставай. Коли розказують віршик, треба вставати. Жовтія листя на дороги, летять у гості. Синєві хмарки. Відкриті навстріч двері в школі. У день один той самий час заходить кожен з нас в клас. Ще про перший день навчання нам Леночка розкаже. Перший день навчання у містах і селах. Світить нам привітно, сонечко веселе. Добре, отже, перший раз у перший клас. Вилюються ваші батьки, проводжаючи до школи, дають вам мудрі поради. А як хотілося вам до школи, правда? А як же? Нові портфелі, нові зошити, нові пенали, ручки, олівці і банти в кісток. У вікно вересень румяний, я не сплю, дивлюсь давно на новенький ранок. Так, дорога до школи вам видалась, мабуть, такою довгою, вам не терпілося зустрітися з першою учителькою, з класом, з друзями. Хотілося побачити, хто ж буде поряд з вами сидіти. Вір? Ліза. Це чому усі навколо посміхаються до нас? Перше ми йдемо до школи і вступаємо в перший клас. Так, як вас називали в дитсадочку, скажіть, будь ласка? Малиші, малюки, малята, так? Так називали. А віднині вас уже називатимуть як? Школярітами. І в руках у вас уже здебільшого буде не м'яч, або лялечка, або машинка. Так? А що? Ручка, олівець, альбоми, зошити, підручники. Так? Отже, вас чекає багато цікавого в шкільному житті. Таня Боруцька нам розкаже. Цього ранку віршик. Цього ранку вітер в місті ой заблудиться. Оберемки квітів бігають по вулиці. І радіє вересень, і сміється хмарка. Як і всі ровесники, я тепер школярка. От так, вона тепер школярка. І ще Олія Хамхадера в школі? У школі не забава, ми займатися буду я. Багато там цікавого, підручника знайдуть. Так, вірно. Без підручників вам важко навчатися буде. Підручники допоможуть вам засвоїти багато нового і цікавого. До нас у гості завітали ваші перші підручники – буквар та математика. Лезіть, будь ласка. Вони вам загадають загадки, а ви постараєтесь їх відгадати. Букварик, будь ласка, коли хочеш. Коли хочеш ти читати, то повинен мене знати. А коли мене не знаєш, то нічого не вгадаєш. Що ж це таке, діти? Книжка? А що ще повинні, щоб книжки вміти читати? Що ви повинні знати добре? Букви. А букви де записані? Букварі. В абетці, да? Абетка, букварі. А букварі ще називають абеткою, азбукою, так чи ні? Да. Ось такі книжечки бувають, веселі абетки, по яких вчаться діти. Ви, вам знайомі такі книжечки? Так. Да. Ви їх дитсадочку бачили, так? Да? Так, а ще ви... Згадали загадки мого друга букварика. А тепер я хочу вам запропонувати задачки. Слухайте і міркуйте. Чорний ворон сів над тим, там уже сидів один. А над ним у горі ще кружляло 5 і 3. Скільки ж було всього птиць, міркував на ганку гриць. Хто ж вже порахував? 13.
А ми ще, будь ласка, математика, прочитай, а ви тихенько слухайте зараз, Настя, чекай, прочитай математика згадку. Ще на руку, будь ласка, Настя. Вісім. Вісім, а ну давайте ще порахуємо. Десять тиць, не зовсім гарно ви рахуєте, так, добре. І скажи вірш за партами, про підручники ти не говориш. За партами новими, відкриваємо дворі, бо ми вони маля, знатні школярі. Далі Сичук Іра, книги. Голосні. Книги дружать з дітьми, полюби їх уже всі. І улюблені герої будуть друзями в путі. Так, далі рядовує Вітя, сторінки. Тихенько хтось порозмовляє. Сторінки книжок дивіться, всі мене добре мене вчать працювати і вчити, і вітчизну шанувати. Хорошо, молодець. Так, от тепер розгляньте букварики, книжечки. Ви вже роздивилися, математику роздивилися, розгляньте. Так, книжка, Оліця, дорогу. Ти послухай. Як ви вмісно на «Здравствуй, рідна школа». Так, добре. От якби вмів, то він би написав «Здравствуй, рідна школа». А тепер відкрийте, будь ласка, перший листочок. Малюй, малюй. Може, хто з вас вміє прочитати ці прислів'я? Подивіться ось на цей стелик. Тут у нас все зібрано про школу, так? Подивіться, хто вміє з вас читати і прочитайте про навчання ці прислів'я. Не соромтеся, підніміть руку, хто ж вміє читати. Ось оце прислів'я прочитайте. Андрій, будь ласка. Тобі видно? Читай. Ні. Настя, підійди до мене. Підійди сюди. Ось тут остане. Так. Наука для людини, як сонце для життя. Молодець, сідай. Отже, наука для людини, як сонце для життя. Бо без сонця життя не буде. А значить, і без науки людина жити не може. Саша теж? А як? Толя, іди сюди, Толя. Читай слідуюче прислів'я. Не скажи. Не кажи. Не кажи, не знаю, а кажи навчуся. А кажи навчуся, хто там ззаді говорить у нас? Ярослав? Так, ще хто хоче прочитати, іди, Юля, ти прочитаєш. Ставай ось тут, щоб тобі видно. Щасті. Хорошо, молодець. Ще хто хоче прочитати, хто вміє, іди, будь ласка, Оленко. Іди. Вставай ось тут і читай. Якщо за день нічого не вивчити, то весь день змарнував. От так, якщо ви прийшли і нічого не вивчили за один день, значить день ви прожили даремно. Так, і ще хто буде? Будь ласка, Таня. Таня тебе звати? Так. Вставайте дружно, кожен раз, коли учитель входить в клас, вже
синок нам дав сигнал, працювати час настав. Хто житий часу не гад, працювати починає. Буквально скаже, спитає вчитель. Треба встати, дозволиться, тихо сядь. Сказати хоч, не кричи, а діти руку підніми. У школі парку бери, на ній ніколи не лежить, а щоб урок пройшов не марно, діти треба рівно, гарно, і не крутитись на уроках, як той попугайте хороше. О, так. Отож, успіхів вам, люди мої школярики по країні знають. Як говорив наш славетний Кобзар Тарас Григорович Шевченко, учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Ви знаєте такого поета Кобзаря? Знаєте? Все, пожалуйста, внимание, вы видите, ребята, улыбайтесь. Все сюда, пожалуйста, внимание. Частичка выскочит, дивите.